Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 20 червня у населеному пункті Котовська Тамбовської області РФ сталася пожежа на пороховому заводі. МНС Росії повідомила, що у цеху номер 3 Тамбовського порохового заводу стався вибух із загорянням. Губернатор області причиною пожежі назвав людський фактор. За даними російських телеграм-каналів, вибух пролунав у 2 годині дня. Пожежу загасили через 7 хвилин. Опозиційні телеграм-канали пишуть, що на території попрацювали диверсанти, адже завод був одним із основних постачальників. В той же час Україні можуть передати версію британських ракет Storm Shadow для ударів по Криму. Оскільки РФ вийшла з договору про ракети середньої і меншої дальності, про це в ефірі «Еспресо» сказав експерт Defense Express Іван Киричевський. Те, що заявлялося, що Storm Shadow летить на 255 кілометрів, це були припущення західних експертів, які виходили з того, що Україні дали тільки експортну версію. Нам же ніхто не каже, що ніхто не дасть крилаті ракети у базовій версії на 500 кілометрів. Раз росіяни самі порушили угоду про обмеження ракет малої і середньої дальності в Європі, можливо, британці, як така підступна нація, вирішили дуже хитро помститися. У відповідь, можливо, оцю форму помсти за розрив ДРСМД може бути побачити у вигляді ударів Storm Shadow, які таки долітатимуть до Криму, вважає він. Той же час паралельно з цим у Росії партизани підірвали потяг з нафтопродуктами і деревиною на ділянці одноколійної залізниці між станціями Унеча і Расуха. Унаслідок підриву поїзда було порушено залізничне сполучення російських населених пунктів з білоруським містом Гомель, пише телеграм-канал «Лахшток Гомельщина». Залізничне сполучення Гомеля з містами РФ порушено. Партизани підірвали потяг з нафтопродуктами і деревиною, йдеться у повідомленні. Крім того, вже з'явилося відео, на якому зазнято наслідки підриву потяга в РФ. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!